Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про Конституцію України, про наш основний закон. І в гостях у нас історик, начальник Південно-Східного відділу Інституту національної пам'яті Ігор Кочергін. Доброго дня! Добрий день! День Конституції. Конституція України – основний закон. Як Україна йшла до цього закону? От які історичні були поступи до прийняття цього закону? Питання складне. Вам короткий чи довгий шлях? Довгий. Ну, якщо говорити про основний закон, який був прийнятий, нагадую, 28 червня 1996 року, так звану довгу ніч в Верховній Раді, це не перша конституція в історії України, їх було багато і різних. Але якщо говорити про конституційний процес, то, напевно, варто починати з «Руської правди» Ярослава Мудрого ще 1030-х років приблизно, тобто тисячу років тому. Ми можемо говорити про початок писемного права на українських землях, власне, наших предків. А якщо говорити про шлях коротший, тобто той, який стосується, власне, конституційного процесу нового часу, сучасності, коли з'являються правові документи такого характеру конституційного, це, напевно, Конституція Пилипа Орлика 1710 року. І знову-таки це виходить 310 років, тобто такі от у нас ювілеї, бачите, виходить. То з того моменту було прийнято маса різних документів, які так чи інакше вплинули на формування сучасної Конституції. Сьогоднішня сучасна Конституція схожа на ті Конституції, які ви щойно назвали там, Ярослава Мудрого і Пилипа Орлика? Та ні, звичайно. Просто підходи різні, формування різні цих правових документів, тому що «Руська правда» більшою мірою фіксувала наявні суспільні відносини. Ну, політичні, суспільні, там, особисті. Конституція Пилипа Орлика враховувала і існуючу ситуацію, і планувала або певний прогрес бачила в розвитку ситуації на майбутнє, але це стосувалося переважно еліти. Ну, або козацтво ширше візьмемо. Тобто туди не входили. Тобто це якісь, я переб'ю вас, тобто це якісь, не знаю, правила поведінки, да, ну, так. Ну, скажімо, да, в суспільстві, чи як? Ні, ну ви правильно, тобто якщо хоча б це розуміння існувало у людей, в головах людей, тобто що це правила поведінки. Так, Конституція – це правила поведінки, і якщо ми їх дотримуємося, ну, напевно, менше проблем виникає, тому що у кожного свої якісь бажання суб'єктивні є. Якщо людина їх почне реалізовувати, у нас тут почнеться як мінімум потасовка, як максимум війна капітальна. Тобто Конституції для того і придумувались, щоб узгодити позиції різних сторін, різних соціальних груп, там, різних владних груп. І, відповідно, коли «Руська правда» приймалася, то кожен же ж розумів право сили, наприклад, так? І кожна громада бачила себе, ну, кращою, ліпшою, так би мовити. Їм хотілося більше землі, більше прав, більше можливостей, там, мито не платити, наприклад, так? Тому «Руська правда» все це узгоджувала і робила всіх, ну, однаково з точки зору закону. Тобто це свідчило про стабілізацію суспільно-політичної ситуації. Тобто це характерно для нормальних держав. Тобто тоді Русь як держава вийшла на новий рівень розвитку, перейшовши від звичаєвого права до фактично писаного права. Коли приймалася Конституція Пилипа Орлика, ну, наша держава була в критичній фазі фактично тоді, після поразки Мазепи, треба було якось переконати козацтво і частину суспільства в тому, що козацький проект не загинув, що він може, має право на існування, і цей пакти Конституції, так звані, так, війська Запорозького, вони ніби передбачали можливість узгодження цих різних позицій. Тобто теж пропонувались певні правила гри, які б могли стабілізувати тодішню суспільно-політичну ситуацію. Ну, на той момент вона недовго діяла, там всього 3 роки десь приблизно, або трошки більше, і на обмеженій території, тому її вплив незначний був тоді. Далі у нас прогалина, тому що ми втрачаємо державність в кінці 18 століття, у нас лише з'являються якісь документи правової думки, наприклад, там Конституція Андруського, це один із членів Кирило-Мефодіївського братства, так? Або якісь конституційні проекти ще декабристів Малоросійського товариства і соціалістів там Франка, наприклад. Приймаються якісь документи партії, які з'являються, перша там партія 1890 року, Русько-Українська радикальна партія, ну і далі, так? Тому всі ці документи лише певною мірою готували ґрунт, оскільки
в Російській імперії та й Австрійській імперії теж було багато незадоволених тою владою, то українські інтелектуали пропонували можливі проекти розвитку держави, де буде всім добре, так би мовити. Ну, от такий шанс був наданий нам в 1917 році. Тоді, коли революція відбулася в Російській імперії, потім 1918 році в Австро-Угорській імперії, приймаються перші конституції. Правда, з конституцією Центральна Рада зволікала. В 1917 році вона так і не була прийнята. Приймалися так звані документи правового характеру, це універсали, які теж можна називати сходинками до Конституції, але це все ж таки була не Конституція. Конституція мали прийняти от 29 квітня 1918 року, але тоді відбувся переворот. Тобто фактично Центральна Рада не прийняла Конституцію, і тим самим вона, ну і не тільки це, звичайно, не дала людям зрозуміти чітких правил гри. Ну, як ми будемо жити, так? Люди не зрозуміли і, відповідно, ну, зневірились в них. І тодішній проєкт Української Народної Республіки, ми знаємо, зазнав краху. В тому числі через те, що люди зневірились в тому, що вони дочекаються рішення своїх питань. Ну, дивіться, незалежною Україна стала в 91-му році. Так. Конституція була прийнята вже, ну, згодом. Вже через 5 років. Через 5 років, так, власне кажучи. Чому так довго? Ну, тут теж є багато причин. Зазвичай нові держави, які виникають, намагаються прийняти Конституцію якомога швидше. Ну, зокрема, американська Конституція була прийнята відразу після війни, ну, фактично в процесі війни. Спочатку у них була декларація, так, яка досі ж шанується, а вже потім Конституція. Одна з перших Конституцій, до речі, в світі, яка досі діє. Ну, з певними поправками. Але повторюю, тобто вони прийняли відразу після перемоги над колонізаторами англійськими, так? Французи також не відразу прийняли Конституцію в 1789 році, після початку Французької революції. Поляки теж прийняли Конституцію в 1791 році. І вона досі діє? Ні, вона не діє, на жаль. Ну, мається на увазі, я показую приклади, коли держави намагалися прийняти Конституцію, але часто це було або уже з певним, якби, певним відтермінуванням, або занадто пізно, як писала Конституція. Тобто, суспільство доходило до розуміння необхідності Конституції по-різному в різних державах, тому Україна тут не унікальна. Тобто ми, як і багато європейських держав і американських, прийняли Конституцію не відразу. І у нас ще на це були причини. Справа в тому, що, власне, у нас Конституція та була. В радянський час було прийнято аж 4 їх в різний час. Там 1919, 25, 37, 78 останній. От за 1978 рік, це так звана Брежнівська Конституція, за неї жили фактично до 1996 року за певними змінами. От. І згадаємо тоді, ну, Конституцію приймає парламент, в парламенті у нас переважали комуністи колишні або соціалісти. Ну, це ті ж самі комуністи, просто перефарбовані трошечки. Відповідно для них, ця Конституція 1978 року була, ну, своя, їх вона влаштовувала, власне. Тому вони не хотіли ніякої Конституції приймати, навіть тих законів, які би засвідчили появу незалежної держави. Ну, зокрема, там про прапор, про герб, про гімн. У нас, наприклад, закон про гімн був прийнятий тільки в 2003 році. Ну, тому що у нас була тільки мелодія з 92-го року, а слів не було. Ну, занадто вона була, знаєте, така бандерівська от, для комуністів, тому вони не приймали таке рішення. І, відповідно, коли 24 серпня 1991 року проголошено акт про незалежність, так, потім 1 грудня 1991 року підтверджено цей акт на референдумі, ну, логіка далі підказувала приймати Конституцію. В 92-му році новий президент Кравчук, і там Плющ був голова Верховної Ради, вони склали конституційну комісію, ну, яка мала займатися цією конституцією. Але, напевно, були більш нагальні питання у людей. І 2 роки фактично ця комісія провела в балачках, і до діла не дійшло. Лише новий президент, уже тоді Кучма, Леонід Данілович, теж нова конституційна комісія виникає. З одного боку, це Кучма, з іншого Мороз був такий, хто пам'ятає, голова Верховної Ради також. Теж ця конституційна комісія проводилась в балачках. Більшість парламенту, повторюю, це комуністи, соціалісти, вони міняти нічого не хотіли. Їх влаштовувала
та совєтська конституція українська, та їх взагалі влаштовувала ситуація, коли б Україна була фактично сателітом Росії, і вони нічого міняти не збиралися. Для них, що тризуб наш, що синьо-жовтий прапор, це були бандерівські символи, чужі фактично. Плюс такий момент, в конституції у нас же ж не тільки символи, там, права людей, якісь основні засади діяльності суспільства і життя його, а також влада. Що Кравчук, що Кучма хотіли більше собі повноважень. Ну, це очевидно. Парламент теж хотів собі більше повноважень. І особливо активно в цьому відношенні був Мороз Володимир Степанович, по-моєму. То він вважав, що має бути парламентсько-президентська республіка. І це стопорило процес конституційний. Ну, Кучма, звісно, вважав, що треба би більше влади президентські. Тобто ці суперечки не давали можливості прийняти конституцію тривалий час до того моменту, поки Кучма фактично не став шантажувати парламент референдумом. Була прийнята конституційна така програма, угода в червні 1995 року. І Кучма пообіцяв, що якщо за рік не прийняться конституція, він виносить конституцію на референдум. А це означало, що він міг винести будь-які там позиції по конституції. Ну, я думаю, населення проголосувало б за це. І відповідно там би було більше повноважень у президента. Все. Верховна Рада, звичайно, цього не хотіла, і вони змушені були врешті-решт приймати конституцію, так звану конституційну ніч, коли 14 годин вони розглядали там 2000 поправок до цього конституційного закону. Найбільшими з каменем спотикання, це, звичайно, була розподілена влада президент-парламент. Потім це українська мова. Комуністи не хотіли, щоб була одна українська мова, а вони хотіли ще й російську. І третє – це Крим. Тоді демократи вважали, що Крим має бути областю, як і всі інші. Ну, там Дніпропетровська область, Кримська область. Ну, комуністи розуміли, що це певною мірою дестабілізуючий регіон, тобто залишаючи автономію, це фактично дестабілізує ситуацію України. Вони хотіли залишити автономію. Оце от, коли це нарешті узгодилось, демократи, скажімо, погодили залишити Крим автономію, на той момент Крим був автономною республікою, а комуністи відмовились від вимоги від російської мови. Врешті-решт тут прийняли рішення, що знайшли компроміс, так? Ну, в цьому відношенні, так. Якщо порівнювати нашу конституцію з конституцією, наприклад, сусідніх держав, ну, там, європейських держав, цивілізованих, чи наскільки вона досконала? Ну, в плані основного тіла закону, тобто, де визначаються всі права, обов'язки, тобто, як і перші там статті, там, що у нас правова демократична держава, що у нас державна мова українська, що у нас демократична держава, і основним носієм влади є народ, тобто, все це відповідає всім конституціям, ну, окрім, до речі, англійської, у яких взагалі немає конституції. Так що Англія тут відрізняється від всієї Європи. То ми ближче до французької, американської десь конституції, польської, де сильна влада президента, все ж таки. От. На відміну від там німецької, наприклад, де сильна влада парламента. Президент обирається в парламенті. Тому, а в іншому, от у нас проблема в чому, що останні, ну, з 96-го, це вже скільки, 24 роки, останні 24 роки вже не раз міняли нам конституцію. З чим це пов'язано? З тим, що наші еліти ніяк не домовляться про те, у кого має бути більше влади. Тобто у нас розбалансований політичний фактично цей аспект в Конституції, де повноваження президента і парламента часто один на одного натікають, так би мовити, перемішуються, і це призводить часто до конфліктів часів от Ющенка того ж, Януковича, Порошенка. І зараз фактично у нас в цьому відношенні, ну, політичне тіло Конституції порушується кожен день, по суті справи. От якраз за це і хотіла запитати. Конституція – це ж не тільки там права, да? Це ще і обов'язки. Це і обов'язки громадян. І от наскільки сьогодні, чому, власне, ви відповіли на моє запитання, хотіла його задати, чому хочуть постійно змінити кожна влада зі зміною влади, кожен хоче змінити Конституцію. Тепер я розумію, для того, щоб приборкати свої там, не знаю, політичні апетити. Ну, так, реалізувати свої амбіції. Тобто кожен новий президент, який приходить, вважає, що от він точно зробить. Ну, от він кращий буде. От кожен новий президент абсолютно. Відповідно, намагається під себе Конституцію переробити. І, ну, я прибічником є, до речі, хоч я не був ніколи прибічником Мороза, того ж соціаліста, так? Мені він не імпонує. Але ідея його мені імпонує. Тобто ці ідеї зараз багато, ну, політичних глядачів сприймають, що у нас Конституція має бути
парламентсько-президентської, по суті. Тобто, щоб парламент визначав напрям розвитку суспільства. А президент має декоративні функції. Тому що через те, що у президента достатні повноваження, у парламента достатні повноваження, вони один одного підважують, по суті, справи. І через це постійні конфлікти. Коли, наприклад, як зараз, парламент і президент, ну, одна політична сила, це фактично президент забирає не тільки свої повноваження, а ще й частину повноважень парламенту. Коли навпаки, коли парламент, ну, як за Ющенка, наприклад, да, не є частиною його партії, якого його підтримує, то це постійні конфлікти. От. Тому, якби, як було, наприклад, і є, в принципі, в Німеччині, тобто, щоб парламент ми обираємо, парламент визначає, який є уряд у нас, тобто, вибирають президента. Президент чисто має декоративні функції, дипломатичні, зовнішня політика, і все, більш нічого, не втручається він не в соціальні, не в економічні питання. Звичайно, що проблеми нікуди не зникли, але я вважаю, що було б їх набагато менше, цих проблем з парламентом. І тоді парламентарії розуміли, що від них залежить ситуація, а не від президента. І суспільство б до цього звикло, що не обранням президента питання всі не вирішиться. Тобто постійно треба працювати і над собою, і думати, кого обираєш до парламенту, тому що коли ти обираєш депутата від свого округу, ти розумієш, що він має працювати на твій округ. А коли ти обираєш президента, це дуже абстрактно. Часто у нас навіть не знають, що від президента очікувати, тільки вважають, що от він красивий або добре говорить, і він для нас зробить щастя. Тому це через це виникають певні проблеми. А якби люди не впливали на обрання цього одного, назвемо його, да, політичним лідером держави, то політичні сили розподілялись би десь рівномірно, і як в цілому світі це відбувається, приходили б до консенсусу, не приходили б. В Європі відбувається регулярно раз на рік, на два перевибори парламенту. Тобто раз не доходять спільні думки, значить вперед на перевибори. Наступний раз би люди подумали, ага, може за цього не варто голосувати, раз вони не можуть домовитись, голосуємо за іншого, наприклад. Тому поки у нас є от така конституція, вона непогана, до речі. Вона непогана по основним положенням, ну, окрім цього політичного моменту, mm-hmm. так, вона непогана за своєю суттю, бо приймалася, не тільки враховувався український досвід, про який я згадував, так, і козацький період, mm-hmm. і імперський період, і навіть совєтський період був врахований. Тобто вся попередня наша історія правової думки була врахована. Плюс ще врахована, звичайно, правова думка світова, європейська і світова, зокрема, взяті документи, які прийняті були ООН після Другої світової війни, всі вони, ну, враховані. Тобто нашу конституцію, там Венеціанська комісія перевіряла, у нас непогана конституція, насамперед. До речі, жодна конституція не може бути таким, знаєте, неріжним каменем, який не міняється, і всі на нього, як на Біблію, моляться. Найстаріша конституція США вже має, ну, десятки поправок. Але основне тіло конституції залишається. Тому міняти конституцію, вважаю, не варто. Тобто можна її скоригувати. Як це роблять американці? Там поправки якісь вносяться. От у нас зараз мають бути поправки, наприклад, за назвою областей. Такі от. Також, якщо ми вирішимо бути парламентсько-президентською республікою, це відповідно там внести правки з розділу, де Верховна Рада, президент, відповідно, Кабінет міністрів. Тобто ці от речі. У нас вже, в принципі, це відбувалося раз. Закріпити це і надалі дивитися, як розвивається суспільство. Тому що чому приймаються поправки? Ну, тому що життя йде, не стоїть на місці, суспільство розвивається, відповідно, якісь являються реалії нові. Наприклад, 100 років тому жінок не було права голосу. Все. За Конституцією США вони не мали права голосу. Поправка вноситься, все, міняється ситуація. Інакше французи роблять. Вони кожні там 30-50 років приймають нову конституцію абсолютно. Ну, у них там вже 5 республік було. Тому у них така метода. Тобто у кожного народу є своя метода прийняття конституції. У нас конституція, повторюю, непогана. Якби ми дотримувалися цієї конституції, я думаю, що менше було проблем. Ну і наприкінці нашого ефіру хотілося б у вас запитати, яка ж у вас улюблена стаття Конституції? Чи є вона така? Ну, можливо, без номера, без нічого, але основне те, що визначає для вас, не знаю, Україну як правову державу і Україну як незалежну. Ну, 10 стаття Закону України, ну, тобто, який взятий з Закону України про мову, українська мова – єдина державна мова. Це моя улюблена стаття. Ну, як і моя. як і моя. Дякую вам за те, що ви до нас завітали.
Вітаємо всіх українців, всіх тих, хто живе на території нашої держави з Днем Конституції. Цінуйте ваші закони, наші закони, дотримуйтеся їх. І, як сказав правильно пан Ігор, в нас прекрасна країна, прекрасні закони, чудова Конституція. Головне, щоб ви пам'ятали, що Конституція – це не тільки права, а і обов'язки. Обов'язки бути гідним громадянином своєї країни. Дякую за увагу, до побачення.